надати дозвіл на проведення обшуку з метою виявлення та вилучення носіїв електронної інформації. Відкрити приміщення. Забираємо. Чого? А нашою. По два, так? Да? Перевертати будете все. Кіберполіція викрила організаторів мережі Ботоферм, які займалися розповсюдженням пропаганди та інтернет-шахрайством. Фігуранти за допомогою заздалегідь зареєстрованих фішингових акаунтів здійснювали інформаційно-психологічні операції на замовлення агресора, поширювали пропаганду, розповсюджували персональні дані громадян України та займалися інтернет-шахрайством. Операції під умовною назвою Ботоферма здійснювалися на території 9 областей України. Кіберполіцейські спільно зі слідчими Нацполіції провели 21 санкціонований обшук, в ході яких вилучено більше 250 GSM-шлюзів та більш ніж 150 тисяч сім-карток. Відкрито кримінальні провадження за статтею 361, 361 прим. 2, 259 та 190 Кримінального кодексу України. Слідчі дії тривають.